Ще не було в історії людства такого прецеденту, щоб люди збиралися на морозі. Цілу ніч стояли, весь Майдан повний. Кожну неділю збираються люди зі всієї України. Ще не було в історії людства такого прецеденту, щоб політик не бачив такого явища, як Майдан. Ще в історії людства не було такої зневаги до свого народу, до своїх людей. Знаючи, яка температура, скільки люди тут стоять, і що це наш час, такої зневаги я не бачила ніколи. Тому я не шкодую свого голосу, він в мене на Майдані з'являється. І я ще раз говорю, відставка! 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 Руслан Камолаченко. Кожна людина, яка приїхала на Майдан, кожен чоловік, кожна жінка, незалежно від віку, незалежно від роботи, хто чим займається, в кого які думки зараз, які плани на завтра, післязавтра, місяць, Євген, півроку. Ми все залишили. Люди не можуть губити роботу, в них діти так, в них діти, вони бояться втратити роботу, бояться смерті. Але дуже цікава річ. Що хто не розуміє, хто не насправді чує. Господь Бог може дати їм їсти, так, їжу на щодень. Як знаєте, молитва, яку навчили всіх нас, Отче наш. Хліб наш насущний дай нам на цей день. Так, що Господь не вже не може дати нам хліба насущного на кожен день, дасть 100%. Я такий псалом. Бідак взивав, Господь його вислухав. Чи хтось взиває? Це великий знак питання, так? Треба повірити, що знаєте, раз забереться що та робота, я, то Господь дасть щось більше, я набагато більше. Є тут всі тратять все, тратять час, тратять сили, тратять здоров'я, але отримують свободу, щось більше. Отримують друзів, отримують нові стосунки, відкритість. Майдану, це казка. Миру. Україна хоче миру. Ми хочемо миру. Ми не хочемо крові. Ми хочемо миру, ми не хочемо крові. Достатньо крові було біля стели, достатньо крові я бачила студентів. Я не хочу більше крові. Без крові! Без крові! Без крові! Без крові! Без крові! Міла 999. Я думаю, що побоїще тільки залякує влада. Влада залякує, щоб люди не йшли на Майдан. Бо воно так і є. Без крові! Без крові! Ми тримуємо ці дні. Є люди, які допомагають, які гріють, які приносять їсти, які дали одяг, у мене порвались джинси, принесли все. Тобто солідарність є настільки сильна, що витримуємо, дякуючи любові людей, які поруч. Вони не зобов'язані це робити, але вони роблять це з любові, з поваги. Я вам хочу сказати, мужчини, які тут на чаті, чи є щось важливіше для мужчини, ніж повага? Дуже прошу всіх, хто чує зараз мій голос, просто залиште всі справи і просто послухайте зараз те, що я буду говорити. Хто стоїть зараз на Майдані, хто дивиться пряму трансляцію, всі просто залишіть на секунду всі будь-які справи і послухайте те, що я вам скажу. Він хоче криваві розправи з Майдану. Він хоче розігнати Майдан на очах у всього світу. Йому байдуже людська кров. Він думає лише за себе. Він – це Янукович. Віктор Федорович, я до вас цілу ніч зверталася. Я говорила, що нема в цьому житті, що продається, купується, немає цих речей. Все є чесно, по справедливості, від Бога. Віктор Федорович, ви підняли проти себе весь народ, всю Україну. Не піднімайте проти себе весь світ. Назад дороги вже немає. Без крові! Без крові! Без крові! Без крові! Без крові! Без крові! Без крові!
кожна людина, яка стоїть зараз на Майдані, кожна людина, яка в світі сьогодні має солідарність до України, яка в ці хвилини вдягає жовто-блакитний прапор, пов'язує жовто-блакитну стрічку, кожну годину співає з нами гімн України, весь світ, все суспільство. Майдан просить опозицію піти заявити наші вимоги про звільнення всіх, кого зараз затримано, про покарання винних у побитті людей та наших дітей, та відставка уряду, та відвернути силовий сценарій. Ні репресіям, свободу арештованим, до відповідальності злочинців. Ми просимо опозицію піти і зробити це. Ми вимагаємо піти опозицію і зробити це. Опозиція! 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 Я хочу чути, чи це є думка всіх людей, які на Майдані. Ви розумієте, про що я сказала зараз? Він хоче крові, він хоче силовий сценарій, він все робить для цього. Ми просимо, ви кажете, вимагаємо опозицію. Тоді давайте скажемо їм це. Опозиція! Опозиція! Тут на сцені є представники громади. Зараз ми всі будемо слухати все, що будуть говорити ці люди. Ніколи не було ще в нас такої відповідальності, як зараз на Майдані, в ці хвилини. Вітаю, рідний Майдане, з яким ми простояли в ніч, простояли разом, простояли з депутатами від опозиції, простояли з лідерами опозиції, не дали його зачистити і розігнати. Ви знаєте, ситуація в країні, вона вкрай напружена. Дійсно, Янукович хоче реалізувати силовий сценарій. Влада готова до цього. Ви знаєте, завтра тут буде альтернативний мітинг, зводяться люди, бюджетники всієї України. І що хочуть вони зробити? Влаштувати різні провокації, потім звинуватити наш рідний Майдан, який є абсолютно мирною акцією протесту, ввести надзвичайний стан і розігнати його. Цей сценарій готується навіть не в Україні. Він готується за її межами, консультантами з півночі, з Кремля. Я думаю, що такий сценарій ми допустити не можемо. Так? Я буду говорити з вами відверто. Сьогодні Янукович зібрав там свої якісь політичні організації, якісь громадські організації, і буде говорити про якісь шляхи виходу з кризи. Ми тут сьогодні радились, і ми вважаємо, як громадськість, яка стоїть перед вами, що лідерам опозиції потрібно піти туди, але піти не на переговори, а піти з двома цілями. Перша ціль – заявити наші вимоги. А вони дуже прості і зрозумілі. Звільнити всіх, хто сидить зараз у в'язниці. Покарати тих, хто бив людей і дітей отут, на Євромайдані і біля адміністрації президента. А також, хто хотів розігнати наш Майдан. І відправити уряд Азарова в відставку. Ми даємо мандат на це. Давайте громче скажемо, щоб вони зрозуміли. Так! Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Немає прийнято одноголосно. Друге, з чим підуть наші лідери туди? Вони повинні озвучити можливість силового сценарію в Україні. Єдиний наш захист – це максимальна публічність.
Якщо чим більше ми будемо говорити про такі злочинні плани, тим менше в них шансів їх здійснити. Тому чи даємо ми мандат про те, щоб вони озвучили можливість силового сценарію в Україні? Даємо. Хто за? Проти? Утримався. Приймаються одноголосно. А тепер би я хотів надати слово своїм колегам, насамперед Ігорю Луценко. Слава Україні! Друзі, я скажу свою думку щодо нинішньої ситуації. Ситуація така. Янукович хоче взяти нас усіх у заручники і винудити. Хоче взяти всіх у заручники з допомогою армії, з допомогою своїх бандитів і провокаторів. І хоче винудити опозицію піти на ті переговори, котрі йому потрібні. Але ще згодні ми з таким сценарієм? Ні! Тому я звертаюся сьогодні до лідерів політичної опозиції з єдиним проханням. Зараз о 14 годині ми знаємо, де буде Янукович. І я прошу їх мужньо зробити такий крок, піти до нього і сказати лише одну єдину річ, яку ми всі вимагаємо від нього. Ні силовому сценарію. Янукович, припини! Без крові! Без крові! Без крові! Без крові! Хотів би надати слово моєму колезі, давному товаришу, експерту, який зараз очолює Науково-експертну раду Україна і ЄС, Валерію Чалому. Слава Україні! Друзі, зі всіх куточків країни, я знаю, на нас дивиться весь світ. Нас підтримують у Сполучених Штатах, у Польщі. Нас підтримують зараз в Канаді, вони розглядають можливі санкції, вони дивляться на нашу мирну акцію 45-мільйонної європейської країни, в центрі Європи. Ми показали гідність, тут твориться історія, тут формується Європа. Сьогодні на тих бутафорських зустрічах вони намагаються відкинути Майдан, показати, що ми не здатні відстояти свою позицію. Показати всьому світу перед силовою акцією, що ми не конструктивні, ми не вміємо висувати вимоги. Ми можемо зробити наші вимоги донести Януковичу, так? Ми сьогодні направляємо політиків туди сказати ні силовому сценарію в європейській столиці. Ми сьогодні направляємо політиків туди сказати, що тут стоїть вся Україна, що ми вимагаємо рішучих дій. Тому ті люди, які приїжджають зараз з сходу, я думаю, як в 2004-му ми їх зустрінемо гідно. Не кращий час для туризму, звичайно, в Київ. Але вони приїдуть, я думаю, вони приєднаються. Ми докажемо всім, що схід і захід України разом. Ми не допустимо нічого, ніякого сценарію. Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Слава Україні! Людина, яку я дуже поважаю, яка була одним із ініціаторів Євромайдану, Вікторія Сюмар! Добрий день всім! Шановна громада, ви знаєте, ми сьогодні тут 23-й день. Це слава героям! Бо це героїзм, який бачить сьогодні весь світ. Це один із наймасовіших протестів в історії Європи. Це один із найтриваліших протестів. І цей протест абсолютно мирний. Ми показали всьому світу, ми мирні люди, які хочуть справедливості. Двічі проти нашого Майдану застосовували силу. Перший раз в ніч на 30-те, коли тут побили невинних студентів. Вдруге нас спробували розігнати 2 дні тому. Це може статися і втретє. Вчора на нашому 5-му каналі ми показували, що
тисячі бюджетників у приказному порядку зараз відвантажують із кожного міста України. Люди далеко не всі хочуть їхати. Люди просять дати їм медичні довідки, аби вони не їхали сюди і не стояли на якихось альтернативних майданах. Але частина людей, звісно, приїде. Когось звезуть, а когось приїдуть. Ми переконані, що це також мирні люди, правда? Ми будемо з ними розмовляти мирно, правда? Ми закликаємо всіх зберегти мир і не дати застосувати силу, так? Ми маємо попросити сьогодні всю європейську громадськість приїжджати сюди, на наш Майдан, і бачити, що не ми провокуємо, що ми мирні люди. Запрошуємо? Ми повинні розуміти, що коли тут буде два Майдани, їх можуть спробувати зіткнути лобами. Є дуже багато різних провокаторів. Ми бачили це 1 грудня біля Банкової. І ми повинні розуміти, що ми не дамо цього зробити. Не дамо застосувати силу сьогодні. Для цього ми маємо попередити Януковича і попередити всіх українців, що відповідальність за застосування сили буде лежати особисто на ньому. Ми маємо попросити сьогодні, я прошу від себе, лідерів опозиції, піти і сказати йому, що силовий сценарій в Україні не пройде. Що якщо він спробує це зробити, то на цьому Майдані буде не мільйон, а більше. Чи ми просимо лідерів опозиції зробити це? Хай ідуть і просять без крові, без крові, без крові. Ми мирні люди, і ми покажемо це всьому світові, і в цьому сила, і в цьому наша перемога. Слава Україні! Слава Україні! Хотів би надати слово людині, яка вже виступала перед вами, і виступу, який користується незмінною підтримкою, відомому журналісту Віталію Портнікову. Шановні співвітчизники, ми маємо чітко і впевнено сказати, що це мирний виступ мирних людей. Я хочу звернутися до своїх колег, до журналістів з українських і світових засобів масової інформації. Ви були тут разом із нами у ту трагічну ніч останню, коли намагалися розігнати цей Майдан. Ви бачили, що навіть у найтяжчих ситуаціях громадяни України, які тут зібралися, виявляли повну толерантність і повагу до тих силових структур, які намагалися розігнати Майдан. Ви бачили, що все, що було зроблено з трибуни Майдану, це уникнення провокацій. Провокаціям ні! Провокаціям ні! Провокаціям ні! Провокаціям ні! Провокаціям ні! Провокаціям ні! Я закликаю лідерів опозиційних партій чітко і впевнено сказати президенту України про неможливість силового сценарію в нашій країні. Про те, що люди, які тут зібралися, не бажають застосування сили. Впевнені, що ніякої сили, ніякого розбрату між громадянами України бути не може. Ви, журналісти, маєте бути гарантами гласності і миру в нашій країні. Від вас, наших співвітчизників і наших гостей, багато що залежить. Я хочу обратитися к нашим соотечественникам із восточных и юго-восточных областей Украины. Здесь стоят люди, которые являются вашими братьями и сестрами. Они пришли сюда для того, чтобы мирным образом высказать свои требования президенту и украинской власти. Никто из них не питает к вам ни грана, ни уважения. Каждый из них уверен, что вы имеете такое же право высказывать свою позицию относительно будущего развития Украины, как и они.
Если вы приезжаете на митинги в Киев, будьте уверены, что этот Майдан не проявит к вам никакой агрессии. Любая агрессия, которая будет проявлена в эти дни на улицах украинской столицы, на улицах любого другого города Украины, может привести исключительно к ответственности власти. Я призываю президента Виктора Януковича и руководителей силовых структур Украины не допустить никаких провокаций на улицах мирной украинской столицы. От этого зависит будущее нашего государства. Давайте обратимся к нашим соотечественникам на Востоке и Юго-Востоке и скажем им: добро пожаловать в Киев! Добро пожаловать в Киев! Ласкаво просимо! Ласкаво просимо! Ласкаво просимо! Жодних провокацій не буде. І про це лідер опозиції має чітко і впевнено наголосити президенту України. Слава Україні! Зрозуміло, що ми потім з вами запросимо сюди лідерів опозиції, щоб вони відзвітували, як вони виконали наше доручення. Тому ввечері ми будемо їх чекати, щоб вони нам доповіли, як провели, як вони доповіли наші вимоги, яка була реакція влади, чи вдалося їм оприлюднити оці силові речі і так далі. Ми ж працюємо з вами відкрито, чесно, прозоро, тому що ми тут зібралися не за гроші. Ми тут зібралися за велінням серця, за тим, що майбутнє наших дітей було європейським, а не азійським. За те, щоб ми жили в нормальній, цивілізованій країні. За те, щоб судді не крали і не брали хабарів, а виносили справедливе рішення. За те, щоб підприємець міг платити нормальні податки, але й працювати нормально, щоб його не, цими податками не душили. Щоб вчителі отримували гідну зарплату і вчили наших дітей вічному, розумному і доброму. Щоб лікарі не купували за хабарі дипломи, а дійсно були кваліфікованими спеціалістами. А медицинська допомога була доступна простим людям, але не лише за кошти, які не у кожної людини є. От за такі речі ми зібралися з вами. Вони прості і зрозуміли. Ані понятні і на русском язикі, вони зрозуміли українською мовою. Я думаю, вони зрозуміли англійською мовою, тому що так жити хоче кожна нормальна людина. Ми з вами їздили багато, напевне, з вас було і в Європі, і в Росії. І ви знаєте, якось і наші олігархи там мають дуже великі можливості для поїздок, то вони чомусь, їх діти не вчаться в азійських країнах, а їх діти вчаться в Європі, в Лондоні. Вони мають там нерухомість, вони хочуть там жити. І ми хочемо жити по-нормальному. Це природнє бажання кожної людини. Чи правда це? І тому ми прийшли на цей Майдан із-за цього. Ми прийшли ще й за того, що це ненормально, аморально і протиправно бити дітей. Я так називаю студентів, тому що принаймні десь такого ж віку мій син. Я хотів би передати слово Єгору Соболєву, відомому громадському активісту, який захищає киян від цих незаконних забудов і знищення історичної частини Києва. Друзі, я хотів сказати, що три останні дня продемонстрували, як ми переможемо. Перша ідея дуже проста. Ми не здамося. Ми не втомимося. Ми не підемо додому без нової України, в якій буде прекрасно жити і мешканцям Львова, і мешканцям Києва, і мешканцям Донецька. Ми не здамося! Ми не здамося! Ми не здамося! Ми не здамося! Друге. Будь-який тиск на нас, будь-які спроби розігнати Майдан, залякати Майдан, будуть лише збільшувати наші лави.
Найпрекрасніше, що сталося для мене під час цих тривожних ночей в останні три дні, це повідомлення від бійців внутрішніх військ про час і місце, коли їх поженуть на штурм Майдану. Я думаю, що серед них так само багато європейців. Серед них точно так само багато людей, які потребують прозорої влади, нормального суду, достойної міліції. І вони не є тими людьми, які будуть помирати за Януковича і тим більше проливати кров свого народу. Тому найпрекрасніше, що сталося за ці три ночі, це те, що вони обійшлися без крові. Жодна людина не загинула. І це є величезна заслуга кожної людини, яка тоді була на вулиці, і кожної людини, яка підтримувала цих людей. Тому друга головна ідея, яка дозволить нам перемогти, крові ні, Україні так, крові ні, Україні так, крові ні, Україні так, крові ні, Україні так. І остання ідея, яка закінчиться небаченим в історії України результатом. Я насправді багато чому радію, що завтра влада, витрачаючи свої награбовані мільярди, везе сюди багато людей зі Сходу і Півдня. Це прекрасно, що вони побачать Майдан своїми очима. Це прекрасно, що завтра вони з нами почнуть говорити. Це прекрасно, що вони зрозуміють, для чого, заради чого і чому ми тут зібралися. І я би хотів сказати останнє, як ми переможемо російською мовою. Вместе і до победы! Вместе і до победы! Вместе і до победы! Вместе і до победы! З цього Майдану Україна вийде єдиною, новою, зі справжньою владою, якою будуть не президент, не міністри, не Беркут, а громадяни. З цієї сцени, з цієї площі, з цих десятків і сотень площ, які виникають в Україні, Україна вийде європейською країною. Тому що Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! І останнє. Зараз лідери партій, опозиційних партій, йдуть на перемовини з Віктором Януковичем. Повірте, для них це дуже складний крок. Вони зібрали усіх громадських діячів, усіх людей, які переживають за долю Майдану, щоб порадитися, чи можна так робити. Більшість з нас сказали, так, ми маємо йти на перемовини не заради зустрічі з президентом, якому ніхто не вірить, і який, очевидно, закінчить цю історію не президентом України. Ми маємо йти на цю зустріч заради того, про що ми говорили, щоб Схід і Захід об'єднався. Об'єднався навколо ідей нової України з новими правилами, з новим порозумінням, з новим ставленням один до одного. Це не буде легко. Це не буде просто. Мати справу перемовини з шулерами і бандитами – це страшенно неприємна і невдячна річ. А на таких перемовинах рано чи пізно часто вся не знаю, країна, що з тими людьми, що на машині, які агітували по силовому місті. Немає інформації. Кожен підкуплений, нещасний донецький жебрак побачить, чого ми хочемо, заради чого ми зібралися. І мені дуже подобаються слова Єгора Соболєва. Що ми не раз вже казали разом один одному, окремо, але постійно повторюємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Я насправді думаю, що це буде велике об'єднання народу, коли ті антимайданівці пізнають людей з Майдану. Це буде спілкування. Епоха діалогу починається в нас. Підходу до аналізу складних політичних явищ. Людина, яка завжди відстоює принципів політики, професору Києво-Могилянської академії Олексію Гараню. Слава Україні! Я знаю, тут стоять студенти Києво-Могилянської академії. Я знаю, тут стоять студенти інших вузів з Києва і з усієї України. Тут на сцені ректор Києво-Могилянської академії. Ми, професура, студенти, ми завжди з вами, завжди з народом. Я хотів би... Молодці! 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 Ми знаємо, що Віктор Янукович начебто дуже набожна людина. Постійно хреститься, ставить свічки. Я хотів би йому їздити на Афон. Я хотів би йому нагадати, що сьогодні п'ятниця, 13 число. І якщо він, борони Боже, спробує здійснити силовий сценарій, то хай його забере вся нечиста сила. Ганьба! Ганьба бандитам! Ганьба бандитам в погонах! А справжні силовики хай будуть з народом! Я хотів би зараз обратитися к чесним росіянам. Будьте з нами! Я думаю, що вам уже достатньо одного кагебіста, який сидить в Кремлі. Він хоче втягнути в кров все постсовєтське пространство. Він хоче втягнути в кров Україну. Чесні журналісти із Росії, скажіть своє слово, скажіть, що ми хочемо міра, що ми хочемо міра дружити зі всіми. Скажіть, що ми не будемо розв'язувати ніяких тут і не будемо йти за провокаторами КГБшними. За нашу і вашу свободу, росіяни, протестуйте у себе в країні. Виходіть в підтримку братської України, настоящої України. Now I would like to send a message to all the people of goodwill in the world, all the TV, all radio, which is here in Maidan, together with us. We need your support. We do appreciate your support. Thank you very much for helping us. Ukraine is a European country. We would like to be in Europe. We are peaceful. Let's stand together. We shall overcome. We shall overcome. Venceremos. No pasarán. El pueblo unido jamás será vendido. Народ єдиний ніколи не буде переможений. El pueblo unido jamás será vendido. І найпопулярніше, я хотів би закінчити словами, мабуть, найпопулярнішого відео на YouTube. Це пісня італійських партизан «Белла Чао». Ви знаєте, що там сказано? Останніх словах. Вітя Чао! Вітя Чао! Вітя Чао! Вітя Чао! Ми переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Хотів передати слово Руслані! Ну, ми знали, що буде рішення про каток тут на Майдані, тобто йолки було ще замало. Але взагалі те, що везуть людей на антимітинг до Києва зі сходу України, витрачають на це гроші. До речі, це може і наші гроші з вами з бюджету. І я хочу звернутися до тих людей, яких везуть. Люди, це ж і ваші гроші. Вони везуть вас за ваші ж гроші. І я прошу тих людей, кого примусили. А ви не хочете, не робіть цього. Платний мітинг за гроші ніколи не буде справжнім. Віктор Федорович, тим, що ви хочете організувати штучний платний мітинг, ви ще більше принижуєте справжні почуття людей. І ми вийдемо на Майдан 15-го в неділю, показати світу, що на Майдані мільйони чесних людей.
Віктор Федорович, заспокійтеся, схаменіться. Стоп! Без крові! Без крові! Віктор Федорович, вам не вдасться здійснити антиукраїнський план проти асоціації ЄС. Віктор Федорович, ми ще раз просимо вас без крові. А я хочу попросити опозицію, просто хлопців, яких я знаю дуже добре. Я Віталіка мільйон років знаю. Я Тягнебока знаю мільйон років, він зі студентського братства. Мій чоловік зі студентського братства, вони голодували разом в 90-х. Хлопці, покажіть характер тисячі українців, які вдень і вночі стояли і будуть стояти на Майдані. Бо це легітимно, це наше право стояти тут і вимагати. Хлопці, ми вас просимо. Просимо! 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 Трансляція нормально йде. Що говоримо, вимагаємо? Вимагаємо? Вимагаємо! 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 Я не чую. Ви якщо хочете, то давайте голосно говорити. Вимагаємо! Хлопці, почуйте, бо люди просять і вимагають. Покличте. Юрій Луценко. Шановні друзі, по-перше, все дуже просто. Досить лякати один одного завтрашнім мітингом, де нібито збереться величезна синя орда. Завтра туди привезуть замордованих нинішньою правлячою мафією бюджетників і студентів. Велкам на концерт Святослава Вакарчука і Океан Ельзи. Ці всі люди будуть тут, бо вони страждають від межигірської мафії так само, як і ми. І давайте протягнемо їм руку і скажемо, ми чекаємо тут усю Україну, від сходу до заходу. Велкам! Завтра сюди разом присвяткуємо і моє день народження, і об'єднання в ще більш потужний мітинг. Друге, чи може влада піти на силовий сценарій? Може. Сьогодні готується рішення про арешт усіх лідерів опозиції. Вони готуються до введення надзвичайного стану. Для цього їм та їхнім кремлівським ляльководам потрібна кров. Ми звідси попереджуємо Януковича. В разі цього велкам в Гаазький суд. Якщо Янучешку черговий раз спробує кинути війська на народ, він буде в Гаазі. І третє. Шановні друзі, тут Майдан вийшов не за політиків чи вождів. Він вийшов за своє майбутнє. Янукович, якщо ти арештуєш лідерів, які стоять зараз на сцені, тут будуть нові лідери і ще більший Майдан. І люди знають відповідь на перший арешт, похід Міжгір'я за золотим унітазом. Досить шантажу, досить насилля. Є єдиний вихід для цілої країни. Припинити красти, припинити брехати, припинити пити, сісти за стол переговорів і домовитися про мирний відхід від влади нинішньої мафії. Слава Україні! А тепер з нами лідер опозиції Віталій Кличко, Арсеній Яценюк і Олег Тягнебок. Привітаємо їх! Запрошуємо до виступу Віталія Кличка.
Хочу звернутися до кожного з вас, до кожного, хто прийшов на Майдан. Він прийшов захищати себе. Він не згоден з тими правилами, які пропонує сьогоднішня влада. Він не згоден з тою корупцією, несправедливістю, яка є в нашій країні. І сьогодні ми вже, який день, вимагаємо від Януковича почути три ключових вимоги для того, щоб вийти з політичної кризи, почати розмову. Це перше. Випустити всіх політичних в'язнів, які були затримані. Покарати тих, хто приймав участь в побитті студентів. Відставка уряду. Після цього ми готові сідати і говорити, як ми можемо вийти з політичної кризи. Але у нас є чітке бачення. Ми можемо вийти з політичної кризи тільки перед завантаженням сьогоднішньої влади. Дострокові вибори парламента та президента. Так? Так! І з цими вимогами ми йдемо зараз на круглий стіл. У нас таке враження, що він нас не чує. Може бути, телевізор не працює, може бути, до нього не доносять. Ми хочемо в глаза сказати трьох наші ключові вимоги і почути відповідь. І з цим ми прийдемо до вас, звернемось і зробимо доповідь, що ми почули, яким напрямком ми рухаємось. Але ми впевнені, що ми будемо боротись, тому що впевнені, ми боремось за правду, за наше майбутнє. Слава Україні! Тепер хотів би вам представити людину, яку ви давно знаєте, лідера партії «Свобода» Олега Тягнибока! Слава Україні! Вітаю український Майдан! Вітаю всіх українців! Тих, що тут, в Києві і по всій Україні, борються за нашу спільну справу! І в мене таке внутрішнє відчуття, фактично яке зміцнюється після кожної ночі, коли ми стоїмо, коли ми відбиваємо атаки Беркуту, що ми обов'язково дотиснемо і ми обов'язково переможемо! Так? Ситуація наступна. Наші вимоги залишаються незмінними. Вони чітко є сформульовані, і кожен з вас їх, напевно, вже знає на пам'ять. Для того, щоб щось серйозно говорити, розкладати, як то кажуть, можливість вирішення політичної кризи, Майдан, тобто народ, вимагає покарання злочинців в погонах. Майдан вимагає не вибіркового, а негайного звільнення всіх політичних ув'язнених. Майдан вимагає відставки того уряду і кримінальної відповідальності по відношенню до силовиків. Правильно? Наступним етапом це вже є нова Україна, зміна системи влади в Україні. Це є вибори на усіх рівнях при новому законодавстві виборчому, при новому складі Центральної виборчої комісії, щоб правила виборів були іншими. Згода, товариство?